Так, пацани. Не встиг я доробити прицеп. От. Катався. Як то навіть не застукав, зашуршав в мене редуктор. От. Які були признаки? Якщо нажати різко на газ, то був такий звук. Тук. І переставав. Різко нажав на газ, їдеш, воно тук і перестало. На відос я то не засняв. Бо тут таке діло, я схарився, туди-сюди, в гараж розбомбив то все. Розказуємо далі. Поняв, що не так все страшно. Віддавав той звук на передній варіатор. Як все було в зборі, звук віддавав на варіатор, коротше. Звук був тут спереду. Перед тим я міняв ремінь. Відоса не знімав. Ремінь міняти то не проблема. Перед тим я міняв ремінь, думав, може щось я там не так склав. В першу чергу зняв варіатор. Щоб зняти радіатор, тут є підножка. Маємо тут болт, тут і спереду 3. У мене тут є саморобні розширителі арок. Тут ще в мене є 3 закльопки алюмінієві. 3 гніти висверлив тут, 3 тут. Є доступ до кришки варіатора. Є лапка. Відкручуємо болт лапки, лапка злітає. Знімаю я то все. Ті гайки з варіаторів я відкручував пневмоударним пістолетом. Сьомничків я таких не маю, добре, що хоч пневму маю. Все нормально відкрутилося, все без питань. Розібрав я ще раз то все діло, переглянув, все класно. Потім взяв за колесо, прокрутив і почув жу-жу-жу. Думав ланцюг. Ланцюг в мене стоїть від кубового, такий матьорий, йо-моє. Бо я, бляха, ставив ті китайські ланцюги, вони не їздять. Місяць часу, все, він розтягується, викидається нафіг. Купив від кубового, підігнали мені пацани. Получається, що закрутив я, подумав, що може ланцюг жужить, бо там таке було щось непонятні звуки якісь. Щоб скинути ланцюг, бо ланцюг ми клепали, замків на той ланцюг не було. Замки ми клепали пальці. І там його зараз зняти, то в принципі питань нема, болгарка, трасі. І в мене ще кусок навіть ланцюга такого є. Щоб взяти, наприклад, палець не пиляний болгаркою, а тупо вигрузити його пробоєм. І потім назад забити і клепати. Коротше, то все дуже довго, неудобно і капець повний. Скинув я для удобства, понятно, 2 задніх колеса. Скинув я маятник, болт маятника. То саме легше було. Тут у нас є гаючка. З тої сторони сквозний болт. Вивалив. Маятник падає. Відповідно, ланцюг скидаємо. Амортизатор не скидав. Амортик не скидав, щоб воно висіло, щоб то мені все не порозліталося. Ланцюг скинув. Тут в мене є такий саморобний захист ніг. Захист ніг від ланцюга. Така зараза. То китайське кака-б'яка, будемо так казати. Дуже тоненьке, воно мені рвалось постійно, я там підварював, шайби ставив, фігня, то все воно мені постійно рвало. Вигнув я з 2 нержавійки такий прикольчик молотком, то в принципі видно, що молотком. Молотком то все підігнув під ту китайську оригінальну бляшку. Тепер воно нічого не тріскає, нічого не рве, моща на капець. Зняв захист ланцюга. Зняв ланцюг. І прокрутив. По-перше, взявся за зубачку. Тут зубачка в мене. А там люфт. Покрутив за зубачку, почув шур-шур. Понятно.
От, треба було відос починати з розборки. Ну, по-перше, я не знав, як то робиться. Я не хотів мотора скидати повністю, бо тут його скинути, йо-моє, не буду матюкатися. От, треба весь квадрик розібрати. Майже весь. Крім ходової, щоб витягнути мотор. І то, ну коротше, щоб не знімати мотор, я зняв тупо редуктор. От. Маємо тут ззаді дві петлі. Так, треба показувати тут все. Маємо ззаду дві петлі. Раз, два. Відкручуємо. То ніби як кріплення мотора, тут салінблочки такі є. Відкручуємо. Моторчик мав би впасти. Ну, в мене він не впав, в мене вихлопна тупо йде мертво до головки. І там ззаді болтом. І тут ззаді болтом до рами. Я то все хочу зробити, щоб на гумках було, щоб воно трошки мало якийсь хід. Тому що в мене ось тут вже є на вихлопній тріщина. От, бачимо, так, отут є тріщина. Воно вже почало ламати вихлопну. Ну, то вже таке діло. Вихлопна, то фігня все. Відкрутив я від рами вихлопну. І відповідно воно дозволило мені опустити мотор, витягнути з тих вух. От. Бо тут редуктор стоїть, його вибивати треба сюди. Відповідно треба опустити з вух, бо на редукторі також є одне вушко. От. Щоб воно мені вибило. Відповідно, ми ту всю фігню опустили. От. Ну, понятно, в мене там вихлопна трошки мішала. От. Я зробив таку розпорочку. Ну, там чуть-чуть буквально мішало, десь пів сантиметра приблизно. Зробив розпорочку, пустив то все на низ. От. Той от, самий нижній болт. То є болт кріплення кришки варіатора. От. В нього він є такий дуже, в кришці він є такий дуже довгий. Відповідно, він прижимає ще й сам редуктор до корпуса. От. І от маємо ці болти. Так, в мене десь один випав. Ага, от він у нас. От. От. Ці болтики ми відкручуємо. От. Той вже відкручений, тож знімали кришку варіатора. От. Ці болтики ми відкручуємо по периметру. Перед тим я тут все компресором пісок пообдував, де міг шматкою подіставав, щоб пісок туди не полетів. Ну, але то все фігня, тому що от бачимо блиститься. Була стружка. От, я злив масло, понятно, перед тим всім. От, щоб мені тут все не позаливало. Хоча я в старому гаражі тут, в принципі, таке, що тут тільки не робилося. Вот, відкручуємо то все. Тут зверху є вушко, легенько по вуху відтрась. Все відскочило. От. В принципі, не так то все тяжко. От у нас є сам корпус редуктора. Ага, ще забув сказати тягу ручки передач треба ж відкрутити. Ой. Тягу ручки передач. От вона. Ой. Ну, потім як де зборка, я думаю, покажу. От наша тяга. Отак от вона болтиком була прикручена. Там пружинка ще була. Ну, я думаю, що я то все покажу діло. І все, в принципі, більше тут нічого такого особого розбирати не треба. Я думаю, набагато легше, ніж знімати мотор. Знімати мотор, то є срака друт. От. Як я витягував оті підшипнички. Тут підшипнички були в корпусі. От. І якщо хтось замітив, от тут є цяпка сварки. То мені капнуло. Треба буде то все зараз підчистити. Воно тільки суто на кутику чуть-чуть. Зараз візьму на дрельку, є така насадка така на дрельку, типа нождака. І легенько тут підгладжу. І все, десь тут чуть-чуть капка. Ну, сйомників для діставання підшипників з тупих місць. От, з тупікових отворів, чи як там будемо казати, з тупікових місць, коротше. От, я таких сйомників не мав. Там в інтернеті дивився. От, то, що я дивився, то все фігня. Ті хлібний м'як, то все
Я би до ранку з тими підшипничками бавився. От. Так, а де я дів того класного болта? Добре, кусочок сйомничка в мене тут є. Бляха, я не підготувався. Бляха-муха. Де той? А, во він впав. Є. Ось. Маємо тут от підшипничок, так? Зараз я дістану якийсь вал. Якийсь вал з вареним підшипничком. От маємо, наприклад, так? Вал, то є в нас варіатор тут у нас кріпиться, так? Поставимо камеру. Дістанемо. О, той підшипничок у нас був ось тут, так? Тихо. Не їздити. От той підшипничок у нас був тут загружений. Понятно, звідти немає як вдарити. От, він тут у нас сидів. Тихво 2 мені пішло без сварки, без нічого. От такий от гак я підпиляв, був у мене старий сйомник, він вже поломаний. Ось такий от сйомничок був. От той от фігня була тут. Ну, коротше, то в принципі не важно, правильно? Ну, такий був сйомничок з такими от гачечками. Ну, слабеньке було, гнулося постійно. Фігня. Фіговий, я його взяв спортив. Коротше, підпиляв от такий от прикольчик. От. Запхав, наприклад, от туди. І з середини ніби підважив. І тих два пішли без проблем. Питань нема. Ну, типа, не так, що дуже легко, ну, типа, побавився, цик-цик і вони пішли. Більше ні один підшипник так не пішов. От, що я робив? Брав от болт, то є звичайна шпилька. Десятка вроді би. Та, десятка. От. Тут гайку прихватив, так легенько, от видно навіть, легенько прихватив. Запхав туди болт. Стараємося тримати рівно. Ну, то я робив електродом. Бо там в корпусі, там срака, я би полуавтоматом туди навіть не підліз. Так як електрод довгий, легенько цяп-цяп. Коротше, ви суть поняли. Поставив болт, гайку приварив до підшипника. Понятно, треба дуже акуратно, щоб електродом не чиркнути десь до таких місць, де прилягає прокладка. Так що тут треба акуратненько робити. Бо там, якщо капля сварки впала, то фігня, вона не прилипає. То в мене там, не знаю, що вона прилипла, може я десь нечайно її черканув електродом. Тут така фігня. То я діло поправлю. Там суто на самому кутику чуть-чуть, то я поправлю за допомогою такої фігні. Той пацанчик мене дуже часто виручає на тросику. Є в нас... Ай, бляха-мухо! Ми тут робимо 2 квадрика на раз. І тут бардак на капець. За допомогою такої фігнюшки кругленької. Я тут все там гарно поправлю, все буде чітко. Хто переживає, можете не переживати, все буде чітко. Приварив болтик. Приварив гайку до підшипничка. Болт треба тримати рівно. Понятно, сварка буде тягнути, бажано чуть підстукати, підрівняти, щоб воно було рівно. З 2 сторін прихваточки, бачимо, так? З 2 сторін прихваточки. І все, тупо беремо. Тут є, наприклад, приварений підшипничок, так? Тупо беремо і легенько закручуємо болт. Відповідно, тут ми взяли, то все гарно вирівняли. Бо то ж шпилька, то ж кака-б'яка. Коротше, бляха, не йде та гайка. Гайку викрутив до кінця різьби болгарочкою, то все гарно вирівняв, щоб тут була площина рівна. І тому треба рівненько постаратися, принаймні рівненько приварити то все діло. Бо потім, як закручуємо болт, відповідно болт вилазить, впирається в задню стінку, ну і випихає підшипник. Я туди підбирав шайбочки. Є в мене, коротше, купа всякої фігні. Підбирав шайбочки, кидав туди, щоб таки був трошки упор. Ну і щоб воно не тупо в ту китайський алюміній, бляха, чи то соломін впиралося. Бо може, в принципі, і виперти. Якщо він там сидить твердо, то ліпше сильно не тиснути. В мене один такий був підшипничок, що він не йшов. Я болтиком підтиснув. Так, не сильно. Підтиснув молоточком легенько. Цик-цик.
цик-цик-цик, цик-цик-цик. Підтягнув, цик-цик-цик-цик-цик. Коротше, вібрація, ударчики туди-сюди, і він таки мені подався. Але гайка відривалася мені десь, певно, раза 3. От, бо молоточком стукаємо, підшипничок кальоний, понятно, сварка від нього відривається. От. Стукаємо, все вилазить класно. Тут, наприклад, щоб цих два дістати, ну тут ще питань нема, можна долізти. Тут, щоб долізти, то треба викрутити сам вал, тихо не падати мені, сам вал, де чіпляється ручка передач. От, треба, щоб нам його витягнути. От тут у нас є такий от болтичок, так. Хоп. От тут був болтичок. Відкручуємо той болтичок, він на герметосі. Витягуємо той вал. Ага, в принципі, як витягуємо вал? Ще не витягуємо вал. От. Там на кінці, от ці зубчики догори йшли. Там на кінці в нас є вилка переключення передач, щось типу того. От так от вона в нас була. Ось так в нас вона була. Залазь, чого ти не залазиш? Щось не так пхаю там. Не туди пхаю. Ну. О, зайшла. Так, тільки то все має бути не так. Неправильно я запхав. Сорі, Майкл. Так, ця фігня догори і ця. Коротше. Блін. От. Якось так воно мало бути. Зараз мені там сальничок новий не пускає, його не можу запхати ніяк. Трошки він грубший. Це його оригінальна гумка, вона є чуть-чуть тоньша. Той сальничок чуть-чуть грубший, він мені щось не заходить. З тої гумки трошки масельцем так підсирало, нагло не гнало, але було тут типа сиренько, так, сиренько. Хоча сама гумка в принципі плотненько ходила, ну коротше какало воно, какало трошки. О, тут у нас є така от гаєчка, так. Ой. Ну дивись на неї. Коротше, відкручуємо цю от гаєчку. От. І воно тут все в нас вилазить прикольно. Ті всі вали виходять взагалі від руки. От. Зараз я поки що понабиваю підшипнички. От. Позапихаю вали. То все позбираю менш-більш. Ну, вали заходять без питань, там зазорчики, все без люфтів, без нічого, але все прикольно ходить. От, розберуся, бо я то все розбирав вчора. От, поставлю вали, покажу вам який порядок там розміщення. Розберу, зберу, якось так. Зараз понабиваю підшипнички. До речі, які підшипнички, де мій списочок? Тут в мене був списочок. Підшипнички. А де мій список, бляха-муха? Ну, коротше, ага, во він. Я вже його дістав. Списочок підшипничків. От маємо. От маємо списочок підшипничків. От той от підшипничок. У нас іде на. Ну ви бачили, які підшипнички. От. Цього так само. То є 203. Цього так само одна штучка. Одна. От. 6000. То його 6004, то ніби як 104 вроді. От. То якраз в мене розсипався гад. Той гад в мене розсипався. Зараз я покажу, чому він в мене розсипався. Скажу, які сальнички. Сальнички які скажу. От, чому він в мене розсипався. От той вовк підшипничок. Та, я люблю по болоті, по воді поганяти, питань нема. Всі шестеренькі взагалі в ідеалі. Виробітки 0. Все обслідкував, виробітки 0. Ніде прям, ні грамульки. От, ну він в мене приїхав тільки 1500, так що... От, тепер кажу, чому мені здох той підшипник. Тому що, от, бачимо, так? Зараз то все зберу, без питань. От, маємо сальничок. От тут от воно запихається отак от, правильно? От. І маємо той от підшипник. Той от перший 6004
Спочатку йде сальник, потім йде підшипник. Ну то не він. Потім йде підшипник. Тобто в обойму забиваємо спочатку підшипник на двір, а потім забиваємо сальник зі середини. Відповідно, підшипник не маститься. От. Підшипник не маститься, то що має він там заводську смазку, скільки там йому вистачає, стільки вистачає. Він стоїть на дворі, в дуже агресивних умовах. Бляха, як би то так... О, стій має. В дуже агресивних умовах. От у нас от так от стоїть зуббачечка наша. Бачимо, так. Ось так воно у нас стоїть. І все. І більше тут нічого нема. Відповідно, вода, болото, пісок, всяка фігня на нього попадає. І відповідно він довго не живе, як то кажуть. Так, сальник, який йде на зубачку. Сальник, який йде на зубачку. Так, маємо. Ну, коротше, камера в мене не стягне. 30 на 42 на 7. От. Той сальничок йде в нас на зубачку. Сальничок, який йде в нас на варіатор. Зараз, бо він тут прям капець який мацьопський. То в нас маємо що? На 5 чи на 6? На 6. 20 на 32 на 6. Поняли, ні? Сальничок прям... Все, підшипнички я вам показав. 202 йде 4 штучки. Він у нас йде на тих проміжних валах, чи як вони називаються, я взагалі не по тим ділам. Просто люблю я от всяку таку фігню крутити. От. На тих двох валах йдуть 204 202 підшипнички. От вони. Це ті підшипнички, які мені пішли самі, без питань. От маємо. Підшипнички тут стояли NTH, не NTN, може хтось там побачить. NTH. NTN то є пошка, а NTH то є, певно, Chinatown. От, маємо 202 підшипник. Камера, певно, не стягне. От, тут 202, тут 202. От, тут у нас другий вал. Та йди сюди, мале. От, другий вал така сама фігня. Тут 202, тут 202. От, я то все вчора від стружки помив. Почистив, пообдував. Зараз буде зборка. Збирати буду не на камеру, нема кому знімати. Ой, підшипнички буду забивати. Ну от, маю столик. От. Підшипнички брав я СКФ. СКФ італійські. Ой, де то. Маємо, коротше, СКФ італійські, оригінальні. Казала пані, в якої я завжди беру всякі такі от підшипнички, що оригінальні, без тих всяких. От, підшипнички матьорі. Мають служити тут, йо-моє. Ну, принаймні, ліпше, ніж китайські, я так думаю собі. О. Все, зараз понабиваю сюди підшипнички ті всі. Сюди заб'ю підшипничок. От. І включуся, покажу, як розміщення валів, де що. Може кому цікаво, де що, по чому, куди і як. О. От, бачимо. Зараз я ще покажу цю штучку. От. Той от підшипник в мене розлетівся. Тут зубачка з другої сторони. От. Пішов спати підшипничок. І шестерня, відповідно, там ззаді бачимо, як воно дуже класно її від той алюміній відшліфувало. Відполірувало. От. Ну, понятно, я чуття маю. Якщо щось не то, зразу чую. От, воно мені зашуршало. І я, відповідно, додому поїхав налегке. Дуже полегесенько. От. Але доїхав сам. Питань нема. От, і все. Так що, пацани, слідкуємо за сторонніми звуками. Якщо щось не то, ліпше не їдемо. Якщо такі от звуки, такі хрустящі, шкребящі. От, бо може бути гірше. Якщо б я десь був, наприклад, далі від дому і так би їхав, то відповідно, ну, бачимо, тут товщина стінки, не знаю, десь міліметрів 5. От.
А тут зняло воно десь міліметр 2. От, бачимо той бортик. Десь міліметр 2. От, ну, тут ще, в принципі, товщини лишилося. Тут воно тільки знизу чуть-чуть райбануло. Так що я думаю, що проблем не буде. Пуцуни. Так, в принципі, якщо хтось має мінімальний інструмент, бажання, запас нервів, то можна, в принципі, то нічого складного нема, можна самому то все збатити. Якось так. Перекур і газуємо. Ще раз помию, ще раз компресором повидуваю, бо тут все було в стружці, стружка алюмінієва. Не знаю, може десь як прилипне на якийсь зубчик, щоб, ну, коротше, треба все гарно ще раз помити. Прокладки я такої не знайшов, нема, буду рубати. От, азбест, там параніт, теж такий тоненький не знайшов. Найду якийсь зараз картон, щось типу того. В принципі, тут у нас невеликий кусок, так що можна знайти подібний по товщині. Кусок прокладки в мене є, зараз штангелем поміряю. Бо все одно грубше поставимо, тут підшипнички не дійдуть до кінця і відповідно може бути, типа, підшипник не сяде на всю площину і вже може ослабити то все. Не знаю. Так що краще штангелем поміряю товщину. Йду пориюся в себе в загашниках, знайду щось типа картон, щось типа того. Або знайду папір прокладочний маю. З двох, типа дві прокладки збацаю, герметосом то все промазую. Головне, щоб товщина була така, як в оригінальній. От, бо якщо буде тоньша, то відповідно вже підшипники будуть в корпус впиратися, або вали будуть впиратися в корпус. І відповідно бляха буде шургати, щось воно то й зробить. Коротше, ліпше зробити таке, як воно було по заводу. Тут в мене, до речі, ще одне вухо було відірване. Воно було відірване. То не я його відірвав. От, я його як купляв, той квадрик, я бачив ту фігню. Але я не хотів туди лізти, бо то ж редуктор. От видно, бачимо, тут все брудне таке, а тут ще чистеньке. От, той кусочок у нас такого тримався на соплях. От, то я возьму, просверлю п'ятеркою сквозне, наріжу шестеркою різьбою, і тут маємо ще тих 2 см захвату, я думаю, йому хватить. Як воно стільки від'їздило, взагалі той болт тупо там собі болтався. То я думаю, якщо я сюди проб'ю, то ще десь навіть 1,5 см буде різьби. От, то таки буде краще, я думаю. І все. Зараз задача в мене запхати той сальничок, він трошки загрубий. Попробую зараз солідольчиком чимось змастити, може воно легенько підіпхати і може піде. То піде, чого не піде, просто побавитись треба. Добре, будемо включатись. Так, що козаки, вирішив показати, як я роблю прокладку. Я казав, по товщині треба підібрати то саме, все як має бути. Бляха, де кусок старої прокладки? Є кусок старої прокладки. От, той мій папір прокладочний, ну прямо він тоненький. От, порився я в своєму загашнику. Що такі картонки я не викидаю, бо знаю, що може бути всяка фігня. О! Прийшло мені в тій упаковці дзеркало до спринтера. Точніше, ну саме дзеркало, вставка для дзеркала. От. Ось такий от картончик. Взяв я штангельочок. Взяв я отак от подивився собі, от притулив. От. Ну на камеру то не буде видно. Але коротше, воно ідеально таке, як от стара прокладка була. Понятно, я ж той кусок не буду викидати. Ага, всяке буває. От. Направляючи в мене вони були там, я їх дістав, запхав сюди. Ну, понятно, пів отої от картонки ножницями вирізав. От. Ну, я повністю з направляючого скидати не буду. От маємо, так? Взяв картон плюс-мінус, так, щоб він був в межах редуктора. Приклав пальцями, ну, орієнтовно я знаю, де є направляйки, одна друга. Пальцями притулив, молоточком, дуже акуратними рухами. Пиц-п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 иц. От, зробилися в нас такі отвори. От, воно все чітко, плотненько залазить, все як ніби воно звідти.
От. Далі, наступний крок. Маркером обмалював краї редуктора. От. Обмалював краї редуктора. Ну, понятно, зняв з направляючих, перевернув собі, щоб було видно. От, видно. Пів сантиметра, сантиметр я лишав запас. От, тому що як буду вибивати отвори для болтів, є в мене такий от спеціальний наборчик. Десь було колись. Коротше, є такий от спеціальний наборчик ятовський. От, тут у нас всякі різні приколи для вибивання прокладок. І тут у нас різні є. Як вони називаються? Ну, такий всякий от, такий от прикольчик. От. Спеціальний прикол для вибивання отворів в прокладці. І воно прокладку не рве, бо болтом, коротше, то не то. От. Є спеціальні прикольчики, буду бити ними. От. Потім, ну, я то все обрізав, питань немає. Можна, в принципі, кому, наприклад, там не хоче собі такого набору. Ну, мені раз треба було, щось не пам'ятаю, що я робив, я собі купив. Він, до речі, досить взагалі недорогий. Не пам'ятаю, чи 100 гривень, що я фігню за нього дав, коротше. Потім беремо так от на світло, так. Дивимося, оце отвори я поробив шилом. Це в мене викрутка колись була. Фігурна, грані злизалися, я з неї зробив шило. Прикольне шило. От. Щось типу як бляшку робити, щось значити. Ну, прикольна фігня, коротше. Бо маркер то є маркер. От. Відгинаємо. От, бачимо орієнтовно, де в нас має бути отвір. Відгинаємо, дивимося. Ага, ось він там. Та? Викрутку притулив приблизно в то місце. Приблизно. Там ж точно не притулиш. І все. Притиснув. Понятно, якщо десь чуть-чуть шаг вліво, шаг вправо, прокладка не зміститься, бо вона плотно сидить на направляючих. От. Взяв чик і от такими от рухами продавив. Всі отвори по колу. Трась. Відповідно, маємо ідеальне розміщення отворів там, де вони мають бути. Коротше. От. Все. Дістаємо то все діло з направляючої. Там в мене є такий столик спеціальний для обієння, бо той столик в мене поворотний, прикольний. Собі можна, по ньому стукати не можна. Я по ньому не стукаю. Все, знімаємо прокладочку, перевертаємо її, несемо туди на той стіл. Він з дошки, з дерева, таке що-небудь збив, аби якраз нормальна фігня, якісь підшипники перебивати, така от фігня. Все, підбираємо той от прикольчик. Наприклад, тут же ж є в нас центра плюс-мінус. Візьму спочатку там, болт вроді шістерка, так? По любасу треба брати сімерочку. Ту от фігню сімерочку. Лупну одну дирочку, попробую. Якщо болтик все класно підходить, питань нема. Якщо не підходить, беремо другу. Все, питань нема. Підбираємо, підбиваємо. Низ, серединку буду робити старим дідовським. Беремо молоточок. І отак от легкими рухами постукуємо орієнтовно, де має бути край. Прям дуже легенько пристукати. І от видно, вже лінія сама намалювалась. А з другого боку бачимо, так само лінія вже так само набилася. Ще візьму, може повимазую шрусом. Подивлюся, простукаю так легенько. Якщо все буде чітко гарно видно, то значить нафіга нам той шрус. Потім то все мию, обезжирюю, і так все бензином вимито, все гарно, руки вроді не жирні. Коротше, та жирити, в принципі, так треба. Все, довбаємо дирочки, прокладочка готова. Ой! Бачимо, ні? Прикольно. Прикольно. Так, як казав, там зовні є, тут було позначено маркером, так. Чик. Зараз витягну з направляйки. Хоп, йде разом з направляйкою. Воно зараз тоненьке все. Таке все тонюсіньке, бляха-муха. Треба з тим дуже акуратненько поводитись. Йо-моє. Я щось не маю бажання того зараз півгодини пацькатися з тою заразою. Йде разом з направляючою, та? Ну йди сюди, ще трошки. Оп. Акуратненько то все. Чик. Маємо. Там було позначено маркером. Я робив, плюс-мінус, там міліметр.
Там як де вийшло, десь пів міліметра, десь 1,5, тут таке діло. Робив в плюсі, щоб прокладочка трошки мені таки виступала з корпуса. От. І міліметр всередину я молоточком простукував, так? От може видно, трошки от, що от лінію від молоточка я нічим не малював, все гарно молоточок позначив, прикольно. От, всю лінію молоточка я лишав повністю, навіть де-не-де міліметр, чуть зазорчику більше зробив. Так як, в принципі, то папірчик, от, навіть якщо то не є там мотор, от, навіть якщо десь якась шестеренька тут зачепить, хоча я не думаю, що прям такий, бляха, міліметровий зазорчик там, що от шестерня буде черкати. Фіга з два, я сумніваюся. От, так що має бути все у вас ідеально. О, прокладочка підійшла, все прикольно, все класно. От, йду зараз, в мене тут вуха, кусок нема, йду зараз то все збацаю. Ну тут що, різати різьбу, то нема що показувати, в принципі. Сверло, різьба вроді 6, возьму сверло 4, так як тут вже напрямок є, тільки чик-чик-чик-чик, буде клас. О, то все гарно попідчищати, помити, продути, підшипники заб'ю. Закину вали і вже покажу точніше, бо я казав, я не майстер, я не шарю там капець. От, але я бачив, як я розбирав. Понятно, я зняв ту кришечку, сфоткав собі, щоб скласти потім назад, так як має бути. Я не настільки того майстер, що я знаю, як воно є. Дістав, подивився, ага, так, сфоткав, назад складу. На відосі покажу, як воно то все по порядку має бути. Якось так, пацани. Так, козаки, то все є підшипнички забиті. Казав, покажу порядок шестерень. Правильно? Правильно. От, валів, шестерень, валів. От, в першу чергу забиваємо от вал. Це вал, з протилежної сторони там є варіатор. Задній варіатор, не знаю, як він називається, я не майстер. От, підшипнички я все позабивав, б'ємо акуратненько, бо то алюміній, грузити то не треба. От, тримай, пан оператор. Зам, куди пошлють. От, маємо порядок дійствій. Шестерня отак от наша стояла, так. Бо я то все почав наоборот. От. Так, маємо. От. Гайку я зривав. Маю старий ланцюг. Ланцюг навколо шестерні обв'язав. З тої сторони тисками, то було верх ногами і без тих всіх валів. Вали подіставав, коротше, от, верх ногами, зажав, обв'язав ланцюгом, зажав тисками, і тут, відповідно, зірвав гайку. От. Гайка зірвана, шестерня легенько, все, зубачка легенько вискочила, поїхали далі. От маємо. Вискакує перший вал. Дуже все легенько, файно виходить. Я думав, що може там люфти, ні, люфтів там нема. Поїхали друга шестерня. Вона нам не дуже так просто, принаймні зайшла не просто. От, щось там є, світло нормальне, світло може і нормальне. Беремо другу шестерню. Оп, і тут вроді треба так от провертати. О. От вона нам і вилізла. То є друга шестерня. Третю шестерню, щоб витягнути. Тут в нас є болтик, він в мене просто не дотягнутий. Відкручуємо цей болтик. Він там має бути на герметику. При зборці треба посадити на герметоз, обробити розчинником і на герметоз то все. Відкрутили штопор, відтягуємо. Типа як вал ручки передач, щось типа того. Чи вал вилки переключання, якось так. От. Підтягнули догори її. Витягуємо разом. Отак от, оп, витягуємо вал і цю штуку відгинаємо. Поняли? Вал витягнули. Оп. Клас? Клас. Зборка. Поїхали. Хоп. Бляха, тут освітлення в мене, звісно, дай дорогу. Хоп. Так, чуть назад. Чуть назад. Розбирати легше, всі знають. Оп. Всі знають, розбирати легше. От, і стараємося попадати.
от тим плечиком, не знаю, типа вилкою попадати в його паз. Оп. Заїхали. Опускаємо до упора. О, воно не так, щоб дуже легенько ходить, ну нормально. От, маємо ще раз. Хоп, ця шестерня так само просто так не залазить. Треба пошевелити отим от пацанчиком, щоб вона стала. Оп. Ну, і що ти попадеш там? О! Все гарно саме зайшло. Все, бачимо. Бачимо? На світло. О, так щось бачимо. Ну от, нормас. Нормас. Все. Валік сюди вставили. Маємо там, наприклад, от такого буду тримати. О. От такого хай буде. О. Чик там. Не знаю, вправо, чи є то допереду, чи дозаду. От маємо крутиться в одну сторону. Повертаємо. Крутиться в другу сторону. Все, реверс працює, все у нас там нормально. О, зараз основна бойова задача попасти то все діло на корпус. От. Понятно, то все буде легко просто. Ні, я зараз то все розберу. Піду затягну зубачку. Я її спецом не затягував, щоб показати, як то все дістати. От, так що розбираємо то все діло. Йду на тиски, зажму цю от фігню, потім буду попадати. Думаю, попаду. Надіюсь, попаду з першого разу. Ну і понятно, то от на герметоз зажати. Вже файно зажати, так як має бути. Якось так. Льона. Так. Закрутив, все, поставив все на своє місце, зайшло з першого разу. Направляючи, все, прокладочки, все класно. От, лишилося знайти от того болта довгого, що там вухо відірване, я то все просверлив, різьбу нарізав новеньку, все класно. От, знайти такого болта. І все, а решта зборка повішати на петлі. То все файно працює, тугенько, бляха-муха. О, все клас. О. Ну як, типа, не дуже тяжко, просто от тугесенько. О, і все, передачки переключаються, я показував, все нормас. Маятник повішати. Ну, ланцюг, в принципі, спочатку вчепити, ланцюжара в мене матьорий. Такий ух, клепали ми його довго. І все, в принципі, що тут ще сказати? Тихо. Що тут ще сказати? То от варіатор, то всі все в курсі. Ролики я купив нові, в мене були трошки вже підвироблені. Почали вже робитися не круглими. Я купив нові. Ну, то відос не буду робити, то в інтернеті то інформації багато. От. А про той моторчик, про редуктор інформації немає, і того я вирішив от так от засняти відосик. От, 161 мотор. От є бірочка його. От його бірочка. Ну, лампа підсвічує. От, є так погано видно. От маємо. Бірочка моторчика. Бо якось так пусуни. Шестерні не пострадали, підшипник один пострадав. Думаю, буде їздити. То все складу, вже знімати не буду. То все складу. Так на пньові, там ще масла нема, шестерні на масло не садив, щоб не капнуло на прокладку, на герметик, щоб потім не почало стяти. Залию масло, так на пню заведу, трошки дам йому оборотів, навіть то все масло позаганяє по шестернях, потім будемо виїжджати. Надіюсь, буде все гуд. Так, що, пацани? Апарат складений, все чітко. Апарат прогрітий, так просто не хотів газувати. Маємо, що ми там маємо? Перша, вперед.
що, як бачимо, все дуже файно працює. Передачі навіть не ліз до регулювання тяги, бо думав, може треба підрегулювати. Тяга переключання передач. От звіздулька, свистулька. Ну, коротше, тому от тяга вона регулюється. Ну, тримай фонарь, пацан. Тако. От, вона там регулюється, та от тяга. От вона. Вона там регулюється. Я думав, може буде щось там не це. Ні, все гарно, чітко включаємо. От, все, менш-більш прикольно. У мене тут от знизу там пружинка з понтом не фіксує, воно трошки так. Коротше, тут ззаду нормас. Нейтралка нормас. Тут спереду вона в тому положенні щось не фіксує. Ну то вже таке. Треба буде колись буде нефіг делать, залізти і то все збацати. Або пружину поміняти, або що. Так, ну що? Що? Йой. Отко. О. Все гарно працює. Тихенько. То шуршить ланцюг. От. А шуршить. Там в мене є натяжний ролик. От. І типа зубки стукають по пластмасі. От. Той ролик такий собі. Там має бути вроді натяжний для квадрика. То є беушні натяжні ролики генератора від автомобілів, коротше, не пам'ятаю від яких. Мені пацани підігнали, беушні, ну і все були нормальні, але от, я їх трошки погано, то два, трошки їх погано сцентрував. І типа той лівий працює, правий ні. І виходить така от фігня. І отой звук, що дає. Отой звук, що дає. От, то суто ланцюг лупашить по ролику. От. А так, от. Що вперед, що взад. От. Без сторонніх звуків, все нормально. Є трошки нерівномірне розтягнення ланцюга. Можна глянути на ролик. От я прокручую. Він типу в деяких місцях послабляється, в деяких натягується. І все. Так, в принципі, все класно. Міст наразі витримує. Я вже все усилив, окрім моста. Я казав, я хочу проточити, тут поставити два підшипника. Того я ще поки що не зробив, ще поки що того не розбило, я туди поки що не лізу. Розвалить той підшипничок, вже буду розбирати, точити і лупашити на два підшипника. Там місце є, я вже там раз лазив. От. Так, в принципі, все класно, пацани. Якщо мати трошки інструменту, бажання, купу нервів, то може у вас все і вийде. У мене вийшло.